В Одеській області прикордонники запобігли спробі провезення великої партії цигарок на суму майже 1,5 мільйона гривень. Контрабанду вийшло виявити при проведенні поглибленого огляду контейнера, який слідував із цільовим вантажем вугілля для мангалу з України до Ізраїлю. Блоки цигарок із українськими акцизними марками перебували всередині одноразових грилів, які були прикриті брикетами деревного вугілля. Для виявлення контрабанди використовувалась сканувальна система RapiScan.